Неподалік від лінії фронту українські військові тренувалися знищувати ворожу броню. Уперше на Сході випробували протитанкові ракетні комплекси «Джевелін». Визначали, зокрема, ефективність ведення вогню в зимових умовах за сильного вітру та низької температури. Наказом командувача Об'єднаних сил генерал-лейтенанта Павлюка сьогодні було проведено практичне виконання стрільби особового складу розрахунків ПТУР «Джевелін» безпосередньо по броньовим об'єктам. Результат – ціль уражена. Били з відстані у 1,5 кілометри по ворожому танку. Він, до слова, оздоблений козирками і решітками. Саме так виглядають російські танки, які перекидали до українського кордону. Московське командування вважає, що це пом'якшить удар ракети. Ця установка являє собою, вона важить 23 кг і нею дозволяється стрільба зі всіх, тобто лежа, стоя, сидя, вона навіть дозволяє стрільбу з приміщень. Вже після того, як було наведено на ціль і здійснено пуск від цієї ракети, 99% уйти неможливо.